шановні друзі. П'ятниця, вечір, телеканал «Київ». Мене звати Сергій Дойко, і ми розпочинаємо нашу передачу «Київрада». Сьогодні ми перебуваємо на Березняках, у Дніпровському районі міста Києва, і нашим гостем є депутат Київської міської ради. У Київраді він представляє фракцію «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і є членом постійної комісії Київради з питань житлово-комунального господарства і паливно-енергетичного комплексу Валерій Гуманенко. Гуманенко Валерій Леонідович, депутат Київської міської ради 8-го скликання, член постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Народився 31 серпня 1970 року. У 1987-93 роках навчався в Криворізькому гірничорудному інституті факультет важке машинобудування. Одружений, має двох дітей та онуку. З 2005 року по теперішній час голова правління ОСББ Тичини 16/2. З 2016 року по сьогодні керівник органу самоорганізації населення комітет до мікрорайону Березняки-Тельбін та голова громадської спілки Асоціація органів самоорганізації населення міста Києва. У 2015 році обраний депутатом Київради від Батьківщини. У 2014 році балотувався до Верховної Ради від Батьківщини, був під номером 196 у списку партії. За даними руху «Чесно», Гуманенко – один з найпасивніших депутатів Київради. Він не голосував у 26% питань, при цьому будучи присутнім на сесійних засіданнях. Також депутат Гуманенко був у числі тих, хто не надав свою декларацію для оприлюднення на сайті Київради. Валерій, я вас вітаю. Доброго вечора. Дякую, що зголосилися на такий формат. Як вам взагалі такий формат, коли люди безпосередньо на вас дивляться, ви на людей, ну і у вас така ідея, якби синергія, якщо так. Я б назвав цей формат таким маленьким екстримом, тому що прямий ефір, підготуватись неможливо. Що тебе очікують, які запитання срежисерувати неможливо. Це так, це так. Вирізати, відредагувати теж. Тому це маленький екстрим. До нього неможливо ні підготуватись, ні звикнути. Це завжди імпровізація. Але це дуже такий, скажімо, формат, він якраз надихає і дає можливість відчути атмосферу виборця. Я так зрозумів, що підготуватися, звичайно, неможливо, а треба просто вже бути готовим, да, до такого формату. Треба завжди бути готовим. Абсолютно. До такого. Ви правильно сказали, люди, вони налаштовані на відверту з вами розмову, на відверту дискусію. Зараз з ними перебуває моя колега Альона Гаряча. Я із задоволенням передаю їй слово. Альона. Дякую, Сергію. Березняки називають одним з елітних спальних масивів столиці і одним з найбільш розумно спроєктованих масивів, тому що тут ідеальні відстані між будинками, багато зелених зон і найчистіше озеро Києва. Однак за злагоджений устрій мешканцям цього масиву доводиться дуже багато боротися. Яким чином вирішувати житлово-комунальні проблеми, як унеможливити забудову парку і, звичайно, як довести до результату боротьбу з мафами. Саме про це сьогодні будуть питати мешканці Березняків свого місцевого обранця Валерія Гуманенка. Ми, звичайно, вже поспілкувалися з мешканцями і вже готові почути ті питання, які сьогодні будуть озвучувати мешканці Березняків своєму депутату. Тож, Сергію, Валерію, рада вітати. Давайте розпочинати. Дякую, Альона, пане Валерію. Тут вас рада вітати так само. І ще раз дякую за те, що зголосилося на такий формат. Він непростий. Шановні гості, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви в такій кількості завітали до нас. І єдине, що хочеться сказати, готуйте будь-які запитання, будь-які теми. Депутат, він представляє певний округ, це очевидно, але, як неодноразово, так само цей же ж депутат говорив, що вони є депутатами для всіх киян, тому будь-які теми, будь-які проблеми, будь ласка, озвучуйте, і я сподіваюся на відверту дискусію. Пане Валерію, на початку такий традиційний бліц. Перше запитання. Як на вашу думку, чим відрізняється харакірі від тірамісу? Я розумію. Можете не відповідати. Це я просто, питання риторичне? Да, питання риторичне. Це я просто заявив, що, шановні, ви будь-які запитання можете ставити в цій передачі. Це був жарт, а тепер не жарти. Вас засоби масової інформації колись охрестили грозою бізнесменів. Що думають самі бізнесмени про грозу? І чи погоджуєтеся ви з такою характеристикою, прошу? Ну, скажімо так, не тільки мене особисто. У нас є колектив. Це пов'язано більше в основному з часів, коли я очолив орган самоорганізації населення. Саме наш орган самоорганізації населення з колегами з Русанівки. Ми з'ясували, знайшли статтю в адміністративному кодексі, що громадські інспектори благоустрою
мають на рівні з посадовими особами право складати протоколи про адміністративні правопорушення. Так. І після цього, звичайно, почалось протистояння проти з не за скажімо, я б сказав, це бліц такий, да. Ну не коротше, якщо підприємців, можна, а так. Людей, які встановлює незаконно МАФа, і а комітет боровся з ними. І на цьому по цій лінії якраз було зрозуміло. Протистояння. Якщо не знаєш, як діяти, дій як по закону. Вашому? По закону. Чому тоді інформація була, і свого часу ми з вами про це якось в одній з передач говорили. На вас завели кримінальну справу про шахрайство та службове підроблення. Чи це правда? Ну, ви знаєте, коли нам погрожують черговою кримінальною справою, я завжди кажу, вам ще треба постояти в черзі, щоб завести на мене кримінальну справу. Угу. Це не одна кримінальна справа. Угу. Їх я вже перелічити дуже важко. Як тільки з'являється протистояння, одразу з'являється, і якщо людина принципова, непідкупна, то обов'язково інші знаходять інший спосіб, це за допомогою Зрозуміло. Кримінальної справи. Ваша сім'я, усі сімейні заощадження, знову ж таки, інфо таке є, тримає у готівці. Чому не довіряєте банкам і не сприяєте шаленому розвитку вітчизняної економіки? Ну, по-перше... Чуємо, немає економіки, ну, це і про це будемо говорити ну, вже далі. Да, ризиковано. Економіка то є, але яка вона? Да. Ризиковано. Коротко, прошу. Да. Да, і ризиковано. Банки ризиковані. Mm-hmm. Ні, це те, що є в деклараціях, так. Воно пов'язане зовсім з іншим, з сімейними питаннями переїзду або переїзду моїх родичів, наприклад, тестя. Mm-hmm. Да, сюди. Mm-hmm. Він проживав в іншій області, але так сталося, що він, коли залишився один, він переїхав до нас жити зі мною, з нами, з сім'єю, і проживає з нами разом. Він приїхав, але на цей час він не визначився з банком, де розмістити так. ті кошти. Хоча до цього часу вони були там в банках. Якась частина була розміщена. Як запобігти, коротко дуже, коротше просто, щоб людям далі дати вже більше можливостей поставити вам запитання. Як запобігти створенню кишенькових ОСН? Що треба зробити? Да. Ну, це залежить в першу чергу від громади. Mm-hmm. Тому що громада повинна контролювати і створення, і діяльність органу самоорганізації населення. Я буквально ось 27-го числа проводив звіт, свій звіт перед комітетом мікрорайону. І туди були, ми повідомляли про це все і громаду, і через сайт КМДА повідомлення давали. Коротше, да, бо бліц. І я звітував, і готовий був. Тому дивіться. Аналогічний формат я пройшов буквально в грудні місяці. Хто з ким товаришує у Київраді? У вас багато в Київраді товаришів? Дуже важко сказати товаришів. Угу. Товариш і друг. Ну, мабуть, є одиниці, з ким я товаришую, але сказати, що це така дружба тривала і довга, і, скажімо, з давніх часів – ні. Там нема таких Зрозуміло. Близьких друзів. Що зробити і як це можна зробити, якщо можна, щоб у житлових будинках не тирили, вибачте за непарламентський сленг, лічильники? Ваша порада мешканцям. Ну, я завжди рекомендую створювати, самоорганізовуватись саме в своїх будинках, угу. створювати ОСББ. Це доволі важко, скажімо, одразу довести угу. власникам будинку, співвласникам будинків. Але це обов'язково брати на себе відповідальність за все, що відбувається в будинку, хоча б за охорону. Не обов'язково. Це угу. не та Зрозуміло. Тема, що обов'язково будинок обслуговувати в повному обсязі Зрозуміло, своїми угу. силами, але хоча б те, що відбувається в своєму будинку, охорона, можна це робити. Свого часу ви виступали за створення такого собі статуту Києва. Що мається на увазі під статутом? Ну, він зараз він не створюється, він зараз напрацьовується. Напрацьовується. І навіть уже ДАП. Вже є готовий проєкт, який ну, тимчасово чомусь поки що не виноситься на суд громадськості. Тому ми працювали, наша асоціація, асоціація Київський міський осередок Всеукраїнської асоціації сприяння самоорганізації, ми якраз працювали над тим, щоб напрацювати проєкт. Зрозуміло. Проєкт статуту цього і в принципі, він уже готовий, там працювали науковці. Зрозуміло. Але якимсь чином, поки що він не пройшов всі стадії, мабуть. Так, дивіться, останнє запитання. Передаємо слово вже Альоні і нашим шановним учасникам так само, які завітали до нас на програму. Закінчіть фразу. Якби в Україні
діяли європейські закони, то... Ні. Я думаю, ви знаєте, я не думаю, що так можна формулювати. У нас насправді закони достатньо... Це не я сформулював, це ви сформулювали в одному з інтерв'ю. Ні, ви сказали, якби в Україні діяли європейські закони, то я знаю, що ви далі сказали, а я вас запитую зараз. Це ваше формулювання, слово в слово, літера в літеру. Насправді, у нас виконання законів європейське повинно бути. Тобто, закони, те, що ті, що у нас пишуться, приймаються, в більшості все ж таки відповідають європейським стандартам. Але у нас... Особливо трудовий кодекс, да, очевидно, відповідає, да? Ви це маєте на увазі? Трудовий кодекс, він ще... І закон про ринок землі, очевидно, ви це теж маєте на увазі, да? Європейські закони. Ні. Не? Саме ці закони останні. Так, як кажуть, отож. Да. А тепер Альона і наші шановні учасники. Дякую. Прошу, по-перше, я хочу всім нагадати, що у вас є картки, це ваш основний голос сьогодні. Тому, будь ласка, все, що ви чуєте, пам'ятайте, що ви можете погодитися, не погодитися, обов'язково активно беріть участь зараз у нашій дискусії. Депутати Київради – це депутати всього міста. Сергій, ти про це сказав на початку, пан Валерій так само на цьому постійно наголошує. Тому зараз ми послухаємо питання, яке стосується як загалом всього міста, так і конкретно Дніпровського району. Прошу, будь ласка, назвіться і ставте питання. Добрий день вам усім. Я обращаюся до всіх людей і до вас, депутата, щоб нам допомогли, тому що наші люди осталися в біді. 250 тисяч людей осталось без даху над головою. Удумайтеся тільки. Ми обращалися тільки куди тільки можна. Но наш Кличко, як ото мраморна стіна, не пробитнає. Поясніть, ми вже іменно, як ото можна сказати, стройки Войцеховського. Угу. Наверно, усі знають по всій Україні. Ну, не тільки Войцеховського, там у нас вже приєдналися з усієї України, і дуже багато людей остаються. Це корупційна схема, і я не знаю, як її подолати. Тому я прошу не тільки до вас, і обращаюся до нашого Кличка, щоб нами зустрівся, тому що ми пишемо систематичні бумаги, щоб нас зустрівся. Але він нас не хоче ілі бачити. Але я вважаю, 62 участки, кожен участок треба розбирати по косточках, по дільності. Є такі участки, що можна їх достроїти, і пусть люди живуть. Є такі участки, як, допустим, на Печерському, що там уже стіни сіпляться, бо там іде ето. Тому їх треба вбирати. Я скажіть, хочу... ви з якої адреси? Ми, наприклад, Лобачевського 7, тут уложили гроші у квартирі. І я хочу... щоб ви нам допомогли, роз'яснили цьому Кличку, щоб він нас зустрів, і ми разом з депутатами і обращалися ми Зелінському, і цей вопрос рішили, тому що люди без даху – це дуже краще. Це очевидно. Дякуємо дуже, пане Валерію, ваша реакція. Що можна тут реально зробити? Ну, і чи можна, прошу? Наскільки мені відомо, є комісія, яка займається якраз будівлями такими, які споруджені були аферистом таким Войцеховським. Угу. Я знаю, що не всі будівлі можна побудувати. Є, наприклад, такий центр, скажімо, житловий комплекс «Мегасіті», який побудований на каналізаційному колекторі, і це міна, скажімо, бомба, да, міна уповільненої дії. Тому що як тільки щось станеться на цьому каналізаційному колекторі, все лівобережжя майже буде затоплено фекаліями. Ми нещодавно, ось буквально на останньому ефірі, розглядали питання Ocean Plaza, да, угу, де поряд з теплотрасою проходив торговий центр, побудували, і при прориві цієї труби затопило, постраждали люди, і ще й забудовник намагається, погрожує судитися з міською владою. Я знову ж хочу наголосити, наскільки я знаю, розумію, є комісія, яка займається персонально цими забудовами. Саме Войцеховського. Є будинки, які створили житлово-будівельні кооперативи для того, щоб мати можливість хоча б якось юридично завершити будівництво. Створили ви житлово-будівельний кооператив в своєму будинку? Вибачте, у нас там дуже багато вже людей построєних домів на Мегасіті. І люди вже живуть. Дуже багато. Тому я вважаю, ці будинки треба добудувати, а так як каналізація, її вже 70 років, вона вже просто строк істек її, і її можна просто вивезти отут, де істет-4 йдуть ці... Ну, давайте не гадати, все одно це технічні, це зовсім проєктні... Так, і можна його перевезти туди, і нехай воно
іде, і людям буде хорошо, і для нас хорошо, тому що 70 років вже пройшло, вибачте, його треба руйнувати і робити нове. А юридично ви оформили якось ваш будинок? Кооператив створили чи ОСББ? Дивіться, от, у нас розумієте? Кооператив був, але ми цього кооперативу не вважаємо нужним, тому що ці всі кооперативи тільки доять цих людей. Там люди всі на збочці. Можливо, я... людина говорить, треба домувати, панове. Можливо, я скажу не дуже приємну річ, але ви повинні розуміти. Дивіться, от зараз ви як інвестори захищаєте свої інвестиції, правильно? Але скажіть, будь ласка, зараз треба, от ви сказали, треба ліквідувати, закрити цей каналізаційний колектор і прокласти його іншим шляхом. Це не дешевий. І я знаю. Да. Але це государственний об'єкт. Це не скажіть, це государственні об'єкти, йому вже строк годності кінчиться, його треба десь це, робити. Є одна помилка. Це не государственний, не державний об'єкт, це об'єкт комунальної власності. І якщо його будуть будувати за кошти киян. Якщо, звичайно, держава платне за кошти держави допоможе своїми субвенціями будівництво цього колектора. Це спрощує ситуацію. Але коштами киян для того, щоб врятувати, тут треба в тому числі питати у киян, чи готові вони на такі значні вкладення коштів. Я вас зрозуміла, я все прекрасно розумію. А це десятки понимаю. Мільйонів. Але діло в тому, що це іде не тільки, то вже строк годності скінчується це так. Може сьогодні, може завтра прорвати. Не тут, то може далі прорвати. От так, як теплотраса в нас. Як не там прорвала, так там прорвала. Треба задумуватися. Кончився строк. Треба. Переділати його. Хто не прав? Хто не скаже, що цього треба не робити? У вас є право голосу, будь правильно говорите, тільки тут питання, розглядати, де гроші брати питання на це. Так. Треба розглядати. Найду гроші, в кармані знаю, де брати. Це знаю, теж ви праві в цьому, так, абсолютно вірно. Це так. Дуже цікаво. Це дуже цікаво, так. Вибачте, так, почули, давайте так, ви, далі, прошу, будь ласка. Ставте питання. Назвіться. Власенко Валерій, якщо можна, на русском языке. Там ми розуміємо російську мову. Значить, у нас яка проблема і в нашому домі, і, я так розумію, по всьому місту, це зараз пішло протистояння якесь, дійсно, беззаконня, або не знаю, навіть як назвати це. В старых жилых домах, которые не предусмотрены нежилые помещения на первых этажах, эти дома выкупаются. Первые этажи переводятся в нежилое помещение, нежилой фонд. Там устраиваются магазины, кабаки, ну, наливайки, все, что можно, ломбарды. Ломбарды. И это идет противостояние жильцов дома с этими заведениями, которые располагаются на первых этажах домов. Добрый. Данная ситуация, люди все дома, особенно смежные квартиры, которые прилегают к этому заведению, они становятся заложниками этого заведения. Это и шум, и это грязь, это все остальное негатив, который... Яка конкретно у вас адреса? Ви з Березняків? Розкажіть про свою да, історію. Конкретно, да, з Березняков, Бучми 2, дом. От у нас очередной выкупили... Мало того, что у нас на первом этаже и аптека есть, и ломбард есть, это значит и гопники, и наркоманы, все присутствует. Второй этаж уже, наверное, весь стал в этих гратах. В решетках уже люди, наверное, будут покупать скоро оружие, отстреливаться от негатива. Сейчас еще одну квартиру перекупили, и сейчас еще что-то будут там открывать. Люди категорически против. Ну, что бизнесмен говорит, понятие от бизнесмена. Я купил, я перевел в нежилой, я что хочу, что там делаю. И буду, ну, все там и створю еще. И хочу, мне так? Ваше мнение не интересует. Ну, а люди оказались заложниками. Пан Валерій, ми зрозуміли запитання. Пан Валерій, реагуйте, будь ласка, що можна зробити? Бо аптека це ніби добре, да? Але якщо там такі ситуації відбуваються, я думаю, то це що... теж. Я думаю, що в даному випадку, якби це була аптека, вона існує поряд, то не такий був би спротив. А там намагались спочатку ломбард, потім кафе. Ломбард, ми знаємо, що працює цілодобово і дійсно туди, хто туди заходить, здає тим, кому особливо треба саме зараз кошти серед ночі. От. Випити або гральні автомати пограти, тому що через дорогу одразу гральні автомати були. Питання тут якраз юридичного плану. Насправді неможливо було б такого питання не виникло, якби у нас державна реєстраційна служба, закон про реєстрацію, державну реєстрацію нерухомого майна виконувався в повному обсязі. Якщо по закону треба вимагати погодження сусідів, хоча б найближчих сміжних квартир, і Державна реєстраційна служба вимагала цей документ, цього питання не виникало би. Прийшов би бізнесмен, власник цієї квартири, він не має права погіршувати умови життя сусідів.
Він прийшов до сусідів, запитав, згодні, не згодні, взяв нотаріально. Так, такі норми є чи їх немає? Просто? Є такі норми. Вони є такі норми. Вони є. А хоч раз хтось погоджував, пане Валерію? Там питання, що я хочу те, чи планую це. А я вже скажу, в чому різниця. Хоч раз погоджував хтось? Так, працюю. Коли почали ламати нас стіни на першому поверсі, ми підійшли туди і питаємо, що ви робите? Так. Ми представляємо інтереси хазяїна нового, ми вам нічого не повинні розказувати, що хочемо, то й робимо. Mm-hmm. Буде магазин чи буде ломбард, це не ваше діло. Коли ми обратилися в департаменти містобудування, контроля, були комісії, комісії прийшли, подивилися, пригласили цього нового застройщика з документами дозвільними, нічого не предоставили. Mm-hmm. Окрім переводу в нежитловий приміщення. Потім всі зникли. Не відкривали двері, і там і міліцію вже просили, але міліція не допомогла. І вони зникли. І це зараз вони в будь-який момент можуть вернутися і продовжити все. Вони вже перепродали, здається, навіть. Да? Чи намагаються перепродати? Пане, якщо такі норми є, і люди будуть звертатися до суду? Вони є будівельні норми. Ага. А в реєстраційному, в закону про державну реєстрацію, там обов'язкові вимоги цього документу немає. Немає. Все. Ну, тоді все. І неузгоджені законів приводить якраз до таких проблем. Більш того, відсутність відповідальності реальної за порушення закону. За надання, не отримання дозволу, потім за проведення ремонту зі знесенням капітальних стін без отримання дозволу на реконструкцію будівництва. Нема реальної відповідальності. У нас захищені права власника квартири, але права сусідів, на жаль, в даному випадку не захищені. Як, пане Валерію, в цій ситуації найбільш ефективно можна діяти? На даний момент, так як діють вони, і я їм допомагаю, на щастя, ми намагаємося не дати, тобто повідомляємо буквально будь-якого наступного, хто хоче, скажімо, придбати у власність це приміщення, що тут буде проблема. Mm-hmm. Тут не дають можливість не виконати ремонт незаконно, тільки в законний спосіб. І вони приходять, дивляться і уходять. Причому ми розмовляли з одним покупцем, він каже, ми подивились, місце розташування дуже гарне, але ціна приваблива. Вони прийшли, подивилися, зрозуміли і пішли, що там неможливо побудувати кафе. Mm-hmm. Більш того, там вже кафе, щоб побудувати, треба побудувати ці вхідну групу. Там досить багато дозволів треба брати. Mm-hmm. Пане Валерію, а якщо брати всі дозволи, то це буде ціна. Дивіться, на боці кого страшенно буде закон, якщо так можна висловитися? Бо можна побудувати аптеку, да, продавати анальгін. А можна продавати, ви самі розумієте, що. От навіть ми зараз в приміщенні бібліотеки, можна ж, вибачте, прийти книжечку почитати, а можна філателією перейнятися. Ні, ну це я, ви ж розумієте, про яку філателію, про які марки я можу говорити. Да? Ну, я до того веду, що коли люди доводять, що це їм круто шкодить. Закон на боці людей, я так розумію, сусідів все ж таки має бути. Закон прописаний, що він на боці людей. Але відстоювати їх право нема кому. Тобто державні органи бездіють, правоохоронні органи бездіють. І тобто навіть скасувати державну реєстрацію перевод з житлового фонду в нежитловий неможливо просто так, тому що да, це треба йти тільки через суд. А зараз суд, ви знаєте, у нас адвокати, і там це навіть внесок, це фінансово державне сплати державного. У нас є так, що ж робити людям, все ж таки, пане Валерію, дуже коротко. На сьогоднішній день єдине, що те, що вони і роблять, це громадський спротив. Або йти в суд, але це можуть тільки заможні люди, або якщо це об'єднується колектив, і вони складаються і витрачають свої кошти. Зрозуміло. Пане Валерію, тут дуже просять. Так, дуже дякую вам. По-перше, я ще раз хочу нагадати, будь ласка, не забувайте про картки. Якщо в вашому будинку така сама ситуація, піднімайте картку, кажіть, що так, дійсно, на цьому потрібно закцентувати увагу. Тут звернення, пане Валерію, дуже просять зачитати. Тримайте Валерій мікрофон, назвіться. Валерій Леонідович, мене звуть Марія Йосипівна Стрікачова, Бучми 4. Угу. Колективне звернення до депутата Гуманенка Валерія Леонідовича з проханням увіковічити пам'ятною дошкою одного із пілотів, який розбився зараз в Іраку, який навчався і проживав на Березняках. Навчався він у 208, 209 і 228 школі. Контактна особа Рада ветеранів
Рада ветеранів, тому що вони проживали вас. Дніпровська набережна 9, там його проживала мама, там він виріс, є тут люди, які з ним були знайомі. Просимо вас увіковічити пам'ятною дошкою і допомогти в цьому запитанні. Я особисто, да, дякую. 40 підписів вже зібрано, хто ще не встиг? Особисто, да, особисто я не увіковічую, да, але написати дякую. Звернення таке, я... Займається оця на увазі остання ситуація. Остання так? Подія в Іраку. Шановна, там Вірані. Не так Ірак, як Іран. В Ірані. І, да, я почув Ірак. Ну, тоді, і не так він і розбився. Тобто, ви ж розумієте ці всі причини. Але суть ми зрозуміли, пане Валерій, ви взяли це звернення. Таке звернення буде направлено. Тримайте мікрофон. До речі, я одразу помічнику Марині. От, одразу пішов процес. Будь ласка, назвіться. Валерій Леонідович, я голова правління ЖБК «Супутник» Тичини 9Б. Для мене ми це до вас звертаємося з великим проханням зробити нам огородження нашої великої території. У нас два під'їзди, ви знаєте, і це самий маленький кооператив по всьому Києву, а саме найбільша прибудинкова територія. Так? Тому дуже просимо, у нас прохідний двір зробили. А ми там висаджуємо своїми коштами дуже красиві кустики і дорогі, і висадили і фруктові дерева, саджанці. Тому дуже-дуже просимо. І от ці всі мафії, які тут стоять, які построїли, у вас є звернення наше, теж, будь ласка, відреагуйте на це. Ми тільки вам це його подали, це все. І хочу вам дуже подякувати від себе, від правління, від наших всіх мешканців за всю ту заботу, о нашому кооперативі, що ви зробили. Це були нам два ліфта. Це стільки я боролася, всі 48 років ліфти пропрацювали. Тільки нам поставили в прошлому році. Зрозуміло. І це дуже велика подяка. Ми вам дуже вдячні. І за ті вікна, які в нас час енергозбереження в нашому кооперативі, і за ті пластикові двері. І за все дуже вдячні. Дай Бог вам здоров'я. Ми вам дякуємо. Пане Валерію, у мене тепер питання. А яким чином можна в кооперативі допомогти вставити вікна, двері і ще ліфт? Якщо я не помиляюся, за бюджетні кошти не можна було подібних лагоджень робити в кооперативах та ОСББ. Чому поясніть. Не можна? Можна. Поясніть, яким чином. Ваші колеги завжди кажуть, що це неможливо. Ні, це можливо, насправді. Тому що бюджет... З чого формується бюджет міста Києва? З податків киян саме. Це ПДФО киян, це податок на землю або інші акцизи, які сплачують з пального і так далі. Тобто це загальні кошти всіх киян. Чим відрізняється... Кияни, які проживають в будинках так званої комунальної власності, і будинки, які люди, які проживають в будинках, де створені кооперативи або ОСББ. Нічим. Це ті самі кияни. Кияни. Тому вони мають таке саме право на розподіл коштів, як і інші так, всі будинки. Шановні, тут прозвучала звичайно, тема мафів. Наскільки це актуальна тема? Ну так підніміть же ж, у вас ж картки є. Так, щоб ми просто розуміли, так. Да. Ну я дивлюсь, тому, а для вас вона не актуальна, так? Да? А, отак уже стало актуально, ну бачите. Продовжуйте, пане Володимире. Да. Ставши депутатом... Зараз ви скажете обов'язково про мафію, ми точно поговоримо сьогодні. Да, ставши депутатом, коли обрали мене депутатом, звичайно, як голова ОСББ, я в першу чергу звернув увагу на це, на рівність між... тими і тими будинками, мешканцями, які проживають у різних будинках. І, звичайно, почали активно. Я турбо завжди приділяв багато уваги саме самоорганізованим громадам в таких будинках, де створені ОЖБК або ОСББ. І саме їх підтримував, щоб вони більш якісно... Тобто, з точки зору допомоги, воно, в принципі, різниці жодної немає. Немає жодної різниці. Я так розумію, да, з ваших слів? Да. Тільки треба бажання, да, я так розумію? Треба правильно приймати рішення, тобто приймати цільові, приймати цільові програми, які останнім часом приймаються. От уже у нас в цьому році завершується, в 20-му році завершується програма підтримки житлово-комунального сектора. Приймається нова програма і будемо рухатись і далі. Але все ж таки ми в цій програмі зараз переводимо акценти на виконання ремонтів на умовах,
умовах співфінансування. Так. Тобто неможливо виконувати ремонти тільки за бюджетні кошти. Необхідно в усіх будинках. Є дві програми окремі. Є програма енергоефективності 30 на 70 для ОСББ і ЖБК. І є положення про виконання всіх ремонтів в будинках на умовах співфінансування, де ліфти можна виконувати ремонтні роботи на умовах 5 на 95%, де 5% збирають мешканці, 95% надає допомогу міський бюджет. І так само мережі 15 на 85, і так само утеплення там 30 на 70, всі ремонти. Причому це стосується вже будинків, як тих, яких існують житлово-будівельні кооперативи ОСББ, так і будинки комунальної власності. Так, які Джек, фактично. Пан Горі, тут є питання з приводу того, яким чином все ж таки, якщо люди готові це робити, це довести до діла, як то кажуть. Але спочатку послухаємо далі мешканців Березняків. Прошу, назвіться. Добрий день. Голова ОСББ Березіль, Британія Наталя. У мене декілька питань. От перше питання у мене було стосовно програми 70 на 30. Зараз вона не діє в цьому році. Чи буде вона відновлена, бо самі мешканці не зможуть утеплитися. А чому не виклали кошти і не Ні, просто зараз не виділяються кошти на цю програму. А вона не діє, ця програма? Ні, у вас неправильна інформація, кошти є. До 15 грудня приймали документи на цю програму на наступний рік. Більш того, там просто в зв'язку з тим, що вона працює буквально декілька років, третій рік, да, це так, фактично вона ефективно працює. Якраз департамент переходить від того, що, скажімо, формує бюджет на наступний рік в кінці цього року. Тобто і кошти закладаються приблизно на ті проекти, які вже, скажімо, попередньо пройшли погодження і відповідають умовам. Тому що не все так просто. Тобто вона діється, а ви скажіть, вона діється програма, цьому так? році вона діяла. Вона діє. Але приблизно 35 проєктів не були підтримані, тому що їх неможливо було вчасно виконати, скажімо, коли замовниками є комунальні підприємства. Комунальне підприємство – група впровадження енергоефективних технологій, там «Київжитлоспецексплуатація». Тобто просто частина проєктів не була підтримана. І не тому, що не було коштів. Кошти були. Тільки в вересні, коли готові були надати кошти, не вистачало часу на їх реалізацію. Реалізацію, зрозуміло. Ми консультувалися в банку, і нам сказали, що ми от хочемо... Так, якому банку? Аж в 21-му році податися на цю програму. В якому банку? «Укргаз». Укргазбанку? Там таке Укргазбанку сказали, сказали, що зараз не діє програма. Ну, тобто на 21-й рік. Давайте знову ж, це ви не ту програму маєте на увазі. Ви маєте програму на увазі, ті, що йдуть через державні банки, вони, це програма, загальнодержавна програма підтримки держенергоефективності, фонду держенергоефективності, державна. Це державна підтримка, де надається 40% від 40 до 70% компенсація на матеріали витрачені через кредити державних банків. Да, теплі кредити нам сказали, що діють. Да, це інша програма, це державна програма. Є міська програма 30 на 70, де 30% ви вкладаєте своїх коштів, 70 надає бюджет міста. Вона Боже, скільки вона програм? Діє в повному обсязі. Скільки різних так. програм? Вона в повному, в тому, в повному ну, то державному, обсязі. Якби ж ти був, програма, скільки це міська різних програма. Програм на підтримку ОСББ і ЖБК? Можна ж питання. Загальнодержавна, дивіться, я хотів би уточнити, що на загальнодержавному рівні там новий кабінет міністрів прийняв нову програму підтримки держенергоефективності. Треба з'ясувати її умови і все. Ще болюче питання, коло нашого будинку, значить, є гімназія 191. Хто знає гімназію 191? Будь ласка, підніміть картки. І всі мешканці Березняків знають. Зранку у нас біля будинку мешканці не можуть вийти з під'їзду. У нас машини одна за одною їдуть, відвозять своїх дітей,
прямо до самої школи. Так вони паркуються біля під'їзду чи що? Вони не паркуються, вони просто їдуть безперервною колоною. Давайте... Їдуть в одну сторону, тоді в другу сторону. Ну, вона з двох сторін. Так само 327 у нас школа, у нас між Бучми 4, Бучми 6. Тобто, да, можливо, на жаль, водії, якось вирішити чи з гімназією це вважають, питання, що треба привезти прямо під порог школи, під мабуть, порі. Навіть під клас. У вас є земля, на в вашому кооперативі є землевідведення? Кадастрового номера немає. Було б простіше, якби у вас було земле, хоча б у користування була надана земельна ділянка, тоді я вам би радив поставити шлагбауми на в'їзді. Було б простіше. Ну, для цього треба буде зайнятися, хоча б виділити землю в користування на ви цьому етапі. Ви готові разом з депутатом зайнятися цим питанням? Ну, якщо нам допоможуть. Ну, все прекрасно. Я так розумію, що дуже багатьох проблема вирішиться, правда? Да. Все, почули. Будь ласка. Добрий день. Добрый. Житель Березняков, Серафимович, 3/1. У нас несколько лет назад, начну с того, что у нас, нам повезло, у нас два депутата. Угу. Если брать бы все Березняки, то три. Взагалі, то, да. Но два, наверное, хуже, чем один. Потому что есть некое противостояние, как мне показалось. У меня возник вопрос. Несколько лет назад один из депутатов нашего микрорайона занялся вроде как хорошим делом скверы. Скверы появлялись с отгрызанием кусочков территорий, придомовой территории домов, без собрания жильцов. Угу. Ну, то есть то, что называется громадские зібрання, да? Далее начали появляться ОСНы, тоже без собрания жильцов. О том, что у нас появился ОСН, точнее, что подали в Киевраду на создание ОСН в нашем доме, я узнала случайно от жителей Березняков с Фейсбука. Запросила в Киевраду документы, попросила предоставить мне копии документов, кто же создает эти ОСН. Будинковий комітет у вас. Да, но создавал не прибудинковий комітет, бо я в прибудинковому комітеті. Ні. У вас створений дозвіл на створення будинкового комітету, наскільки я розумію. В вашому будинку, правильно? У нас кооперативний будинок. У вас кооперативний будинок, да. Житлово-будівельний кооператив, але створює дозвіл наданий на створення органу самоорганізації населення, будинковий комітет, це рівень, будинковий комітет і ваша адреса. Так, але у нас є закон, де прописано, яким чином цей будинковий комітет може бути створений. Зібрання і так далі. Так. Зібрання не було. Документи були фальсифіковані і подані до Київради. Так. Я звернулася до Київради, мені надали документи, копії документів, але всі прізвища, які були у списку цієї ініціативної групи, були замальовані. Прізвища? Прізвища, так. Ні, прізвища вони мали б вам дати. Вони не мали права дати паспортні дані, персональні дані і адреси проживання. Так, саме так. Квартири, хоча б квартири, вони адресу проживання мали. А можете показати ці документи, де це може бути видно одразу? Так, я можу це показати, я принесла копію. Я звернулася до прокуратури. В прокуратурі передали нашу справу участковому Шевченківського району. Потому что Киевская міська рада знаходиться у Шевченківському районі. І у нас виходить, що участковий займається цією справою. Так. Мені зателефонував дільничий і сказав, що вибачайте, але це не в моїй компетенції. Що це за абсурд? Скажіть, будь ласка, яким чином депутат Київради може допомогти мені? Дільничному передають справу, він говорить, да я взагалі не маю до цього відношення. Я думаю, що є можливість допомогти. Перше, в мене звичайне питання таке, чи заважає вам орган самоорганізації населення і чим? Да? Якщо він просто ви за те, що в законний спосіб він створений, це інша справа. Я думаю, це що приходьте на приєднання.
прийом. Я думаю, що, по-перше, ми почнемо з того, що ми звернемось на комісію з питань місцевого самоврядування, яка безпосередньо розглядала ці документи, з'ясуємо і отримаємо буквально всі дані з прізвищами. Отримаємо, комісія має доступ до цих даних, і я, як депутат, маю доступ. Отримаємо всі дані про створення, яким чином надавався дозвіл і які підписи, наскільки вони достовірні. І далі будемо рухатись. А потім, скоріше за все, ми звернемось до того, щоб, якщо є дійсно підстави вважати, що підроблені документи, тоді звернемось до Національної поліції, щоб передали дану кримінальну справу. В розвиток. А от дільничний Шевченківського району розглядає питання, в якому він, ну я так можу собі припустити, може слабко орієнтуватися просто, да, в цих деталях. Ну, я думаю, що в даному випадку заява була якраз з приводу Київської міської ради, і тому по юридичній особі Київської міської ради була розписана ця, скажімо, справа. Куди її, де її зареєстрували. Так. Справа, якби написали саме, можливо, підробку на орган самоорганізації населення, будинковий комітет, і за адресою такою-то, що в Дніпровському районі, саме, скажімо, заява про злочин в Дніпровської районної управління поліції, я думаю, що вона була б там. Але я думаю, що це деталі, як передати з одного району в правильний. Це деталі, і треба просто звернутися в район. Диявол, да, в деталях, ви ж розумієте. Да. Коли в нас людина, яка перша в країні відповідає за економіку, говорить, да я в економіці, в принципі, не дужу, да? То отак ми і живемо, розумієте? Я вам, да. Я вам скажу, що і у нас дуже сильно оновлена Національна поліція, і далеко не всі, скажімо, слідчі або працівники правоохоронних органів розбираються в таких деталях, як органи самоорганізації населення. Тут хочете ще додати. Будь ласка. Справа ж, я не проти ОСН і ні в якому разі не проти скверу. Справа в тому, що ОСН, якщо був створений непогоджений невідомими людьми, так, вони можуть надавати дозвіл на ті ж встановлення тих же МАФів на території скверу і так далі. Тобто мене цікавить більше питання. Насправді не зможуть, але можуть приймати рішення, які йдуть всупереч інтересам мешканців будинку. Це найбільше мене турбує, ніж те, що було створено. Наскільки я пам'ятаю, ваш будинковий комітет, він отримав дозвіл, але на даний момент він не легалізований. Тому що для легалізації треба провести конференцію. Конференцію її не просто провести, а треба реальні мешканці. Буде представник адміністрації, який обов'язково буде присутній, буде перевіряти паспорти, щоб мешканці були саме з цього будинку. Тому слідкуйте за повідомленнями в цей час, якщо раптом будуть скажімо, намагатися його швидко легалізувати. Але далі, я думаю, треба рухатись по пунктах. Спочатку комісія місцевого самоврядування, а потім Національна поліція. Яким чином інші мешканці інших будинків можуть запобігти? Убезпечити себе від цього? Ну так. Як зрозуміти так, що це створюється фейковий ОСН і що він взагалі створюється? Ну, він може і не фейковий, але просто він не відповідає, так би він десь паралельно створюється, я так розумію, правда? Просто на минулого року я якраз займався тим, що якраз зупиняв, намагався зупинити масове створення фейкових ОСНів. У нас навіть на Березняках намагались два створити люди, які приходили просто побалакати з людьми там біля, а робили вигляд, що створюють органи самоорганізації населення. І це якраз і є проблема в тому, а знову ж друга проблема Державної реєстраційної служби юридичних осіб, де вони не перевіряють, не мають права перевіряти підписи, і вони приймають документи від третьої особи, навіть якщо вони сфальсифіковані. Зараз у нас, наприклад, в Деснянському районі два приклади, які ми на комісії розбираємо. Місцевого самоврядування, де просто молоді люди віджали фактично органи самоорганізації населення. Тобто прийшли і подали документи без проведення конференції, без обрання делегатів, уповноважених осіб, просто завдяки от такій можливості, скажімо, управління. Так, розуміючи юридичні права, які є в ОСНах, не дивно, що почалися ось такі невеличкі маніпуляції. Отже, я так розумію, що і всі глядачі, які зараз нас дивляться, і всі мешканці вже зрозуміли, що пан Валерій досить непогано розбирається в темі ОСНів і ОСББ, не дарма, тому що він є засновником асоціації відповідної. Так, він тому що створив, він є, по-перше, головою відповідної асоціації, звичайно, є, до речі, очільником найпершого
першого ОСН на Березняках і головою ОСББ вже більше 15 років. А зараз я пропоную далі продовжити цю тематику, адже якраз цими профільними питаннями і прийшли сьогодні, знаючи спеціалізацію пана Валерія, до нього. Прошу, будь ласка, назвіться і ставте ваше питання. Мене Свіра Миколаївна, «Експрес-1». ЖБК. Угу. Значить, у мене два запитання. Це Березняки, правильно? Березняки. Так. У мене два запитання. Перше запитання стосується програм, які ви зараз сказали, заміна ліфтів у будинках. Будинки у нас, ви знаєте, Березняки будувалися десь в 70-х роках. Фонд устарілий. І ліфти використовуються майже 50 років вже. При терміні 25. Значить, ми отримали, писали з 11 року листи, зверталися за допомогою до відповідних структур державних. Нам надійшла відповідь буквально в кінці 19-го року, що Київська Рада розгляне наше питання при умові, що ми створимо 5-відсотковий спецфонд. Для цього ми на загальних зборах прийняли рішення, що ми згодні. Але механізму, яким чином ми от згодні створити. Так. Але яким чином, який банк, що далі нам робити з цим спецфондом? Чи буде дійсно нам замінені ці ліфти? Хороше запитання. Тобто ви готові створити, ви готові ці гроші акумулювати? Але немає механізму, а як воно далі? Це цікаве запитання. Яким далі нам чином діяти? Це по-перше. І по-друге, ви знаєте, зараз дуже багато неплательщиків. І вплив у нас, от ми, у нас правління кооперативу, і раніше, ви знаєте, були в нас паспортісти, були в нас начальник ЖЕКу видавав довідки, якщо комусь треба. І коли є у нас була людина, яка не платила за квартиру, так, то ми мали важелі впливу. Ми не давали довідку відповідну, поки не погасить борг свій. Угу. Зараз створили, як будто би правильно, центри адміністративних послуг. Угу. Але для, ну, хотіли як краще, а вийшло як завжди. Тепер ми не маємо зовсім важелі впливу на неплательщиків, але нам рекомендують звертатися до суду. Як ви розумієте, коли в людини борг 6 тисяч гривень, так, і ми хочемо їх повернути, угу, то нам судові внески за цю справу буде більше, ніж шість з половиною. Так, шість з половиною. Тобто, да, уже більше. А пам'ятаєте, один фільм був популярний «Діамантова рука», да? Вони будуть брати, говорять, ми їм газок. Да. Отключимо газ. Да. Дієво, так я вам скажу, застосовується в різних районах, так, просто працює на 120%. Ну, у вас унікальна ситуація, коли ви зібрали кошти і не знаєте, як у фінансуванні взяти участь. Яким чином далі нам діяти? Пане Валерію, тут порадьте, до речі. Люди готові акумулювати гроші, а як воно далі буде діяти? Який механізм? Ну, дивіться, якщо ви не знаєте, як сформувати або як їх накопичити, справа в тому, що ви накопичуєте в будь-якому банку, в якому ви обслуговуєтесь. Це не обов'язково відкривати в окремому банку. Ви в вашому банку навіть можете, якщо ви там на півроку, рік не користуєтесь, можете на депозит їх покласти ці кошти. У мене вони завжди накопичують. Я приведу приклад свого ОСББ. На депозит ми не маємо права. Ми кооператив. Якщо буде депозит, це буде прибуток. Ні. Це буде прибуток. Я вам скажу, що з 2013 року, після того, як прийнятий був новий закон про податковий, податковий кодекс новий, ви навіть маючи статус неприбутковості, маєте право отримувати відсотки, здавати в оренду свої приміщення, але кошти маєте право витрачати виключно на мету своєї діяльності. На гаразди будинку. На свої потреби. І якщо ви витрачаєте, ви жодної копійки. Я в своєму будинку, в мене постійно, навіть добові є у мене депозити, які хоч 10 гривень на добу, але приносять. Тобто ви юридично просто не знаєте, прибуток вашому будинку ви приносить. Ви маєте можливість, так. Ваша ознака неприбутковості дає право вам отримувати прибуток, відсотки від депозиту. Я так розумію, вам і не сплачувати податки. Ви маєте право це робити. Я так розумію, правда? Да, більш того, навіть якби була можливість, навіть якби була необхідність сплачувати податки, все одно це прибуток, тому що ви платили б не з тіла кредита, а тільки з відсотків. Дивіться. Але я знову ж наполягаю,
новий податковий кодекс, він не, вам дає можливість отримувати прибуток, якщо ви витрачаєте ці відсотки на потреби свого бюджету. Оце вам інформація сьогодні, так? Це інформація. Дякую. І з приводу боржників. З приводу боржників, це теж дуже важливе питання. Насправді, я рекомендую наймати юристів. У мене є в будинку теж неплатники. Різні. Є ті, які не мають можливості сплачувати, але є порядні. Вони приходять, ми з ними спілкуємось, і вони реструктуризують свій борг. Є ті, які принципово не хочуть платити, ми йдемо в суд. Да, треба витратити судові витрати. Але питання в тому, що рішення суду, ви просто прописуєтесь юристам, щоб вам повернули ці кошти і послуги адвокату. У мене є буквально позавчора, ми отримали рішення суду, Верховного суду, вже по одному ж з наших неплатників. Ох, де... непогано дійшло до Верховного суду. Ми 4 роки судилися, але при боргу 39 тисяч, з нього йому нарахували 70, майже 70 тисяч гривень. Тобто все він мав сплатити все повністю. Все, інфляцію, штрафні санкції всі, пеню і послуги, тобто державну держпошлину. І послуги адвокатів. Все нам повернули в повному обсязі. Пане Валерію, ви юридично зможете допомогти консультації? Будь ласка, я навіть порекомендую адвоката, який допомагає багатьом кооперативам. Все, прекрасно, почули. Будь ласка, назвіться. Наш Березняківець, до речі. Да. Мене Кондратенко Лідія Ніколаївна, я возглавляю ЖБК «Харчових 2». У мене кілька питань. Перше. Мене цікавить, будуть ли якось вирішуватися таке важливе для всіх питання, це о передачі землі, вот этой землі, о которой зараз багато говорять, тільки тема сільськогосподарська, а під наші будинки, під нашу територію прибудинкову. От у мене 1,8 гектари. Ого. А чого? Чого? Це великий будинок, туди-сюди, 1,8 гектара. Це не так багато землі. Є і по 4, вон 22, а у мене стоїть на Тичини, там ще більше землі. То є, щось буде вирішуватися, передача землі. Колись говорили, що вона буде безкоштовно передана. Я питалась цим питанням, займалася. Нічого, тільки лише за виготовлення проєкту 3 або 4 роки, я вже зверталась, 15 тисяч хотіли на той час, щоб ми заплатили за виготовлення. А що там виготовлювати? Воно в кадастровому плані. Будинок, кусочок тут, клаптика того землі. Угу. Це у мене перше питання. Так. Друге питання. Друге питання – ті злощасні мафи. Тичини 20, перехрістя Тичини і Бучми. Прямо на пішохідний перехід. До кого часу воно там буде стояти, цей маф? Оттуда йдеш, отсюда йдеш, не говоря вже о том, все, що з МАФа вибрасується, куди? Ко мне в контейнер. До вашої йдуть. Ну, а як же йдуть і вибрасують? Там перукарня, кондитерська. Да, Альона, це той МАФ, який ми знімали. Я сподіваюся, він потрапив в сюжет. Я дуже сподіваюся, що ми сьогодні зможемо побачити. Так, а що в тому МАФі було? Перукарня, ні, там зараз кав'ярня, але він просто вже, знаєте, добігає кінця моя ця каденція, а цей МАФ досі стоїть. Таке, у мене, я хотів на наступній сесії, коли буде година запитань до міського голови, мене таке враження, і чиновники так захищають цей МАФ, наче він особисто належить міському голові. Розумієте? Його неможливо знести. Причому це не, ну, нехай не весь МАФ, ну, хоча б одну кав'ярню, тому що, ну, ви бачили. Так, це дійсно це МАФ, просто жах, який перекриває пішохідний перехід. Я вам скажу, знаєте, коли деякі МАФи належать деяким народним депутатам, то їх не менше захищають. Тільки цікаво, кому він належить. Ви, у вас є уява, кому він належить? Шановна, я до вас звертаюся. Да. Уява, кому він належить? Одному Березняківцю. Ні, я думаю, може, знаєте. Я ж... Одному Березняківцю, як на якого, насправді, на нього він не оформлений. А ви знаєте, на, да? Да, знаю. Ага. Так. А вернемося по землі, будь ласка. Так, зараз про прибудинкову територію прокоментуйте. Пане Валерію, але в мене до вас питання. Я вам ставила це питання і під час нашої з вами розмови з приводу цієї території. Ви на Березняках не один.
У вас є колеги, опоненти, які, ну, можна сказати, досить впливові у Київській міській раді. Яким чином вони коментують цю історію? Тому що це дійсно МАФ, який повністю перекриває прохід до дороги. Я особисто такого ніколи не бачила, щоб люди не могли пройти до пішохідного переходу через перехрестя. Через перехрестя, так, тому що там стоїть МАФ. Яким чином вони коментують і чи зверталися ви до них? Ну, особисто їм я питання цього не ставив. Чому? Але, ну, в розмові... Ваші колеги опозиційники скажімо ставлять. Так, я так принципово перед ними це питання не ставив. Я займаюсь, я звертаюсь. Якщо їх є звернення, я не знаю, чи є їхні звернення. Я просто не контролював. Але ми обговорювали, вони не підтримують розміщення цього МАФу. Вони теж проти саме тобто цього. Ви спілкувалися? Да, вони проти. Тобто шановні, їхню особисту думку я знаю. Проти цього МАФу? Ви його бачили? Як він взагалі виглядає? Виглядає. Проти, проти. А, проти, проти. Ну, я дивлюсь всі проти. Ну, да, ну, цей МАФ був дуже давно, стояв колись. Ну, державна архітектурна... Так. А отже, він і дається депутати підписуються. Вони депутати не погоджують взагалі. Районна адміністрація погоджує. Справа в тому, що в 2014 році була напрацьовувалася якраз комплексна схема, де можна було розміщувати МАФи. На жаль, сказати, що повністю дотримуються цієї схеми, не можна. Хоча ми знову ж от з Валерієм ми були на громадських обговореннях цих схем, ми прибирали ці точки, так само і цю точку прибрали. І напроти Бучми 2 ми в сквері прибрали МАФ, тобто не було. Але коли виходить кінцева версія, вони знову там з'являються. Давайте спробуємо. Ну, це було попереднє скликання Київської міської ради, вони приймали про прибудинкову територію продовжимо. Давайте спробуємо. Про прибудинкову територію продовжимо. Продовжимо обов'язково. Про землю. Давайте ми спочатку все ж таки спробуємо подивитися цей відеоматеріал і побачити цей МАФ. А потім продовжимо про прибудинкову територію. Прошу, увага. Дуже треба. Території, да. Сьогодні? Звичайно, звичайно. Ну, сьогодні вивезення сміття було, тому треба було подивитись, як двірник справився зі своїм завданням. Як ви вирішили стати головою господаря? Ну, це так склалося, я не планував. Були деякі зловживання попереднім керівником ОСББ. Були декілька, здається, три ініціативні групи, які якраз ці проблеми і зловживання викрили. Чомусь ці три ініціативні групи запропонували мені очолити. Я сказав, що я можу прийти тимчасово, втримати ситуацію, але потім я піду. І от поки що не можу, скажімо так, не можу скласти 15 років не можу скласти повноваження. Скільки проживає мешканців? Близько тисячі. А скільки за вас проголосувало на виборах людей? 1400 або 1600, я точно не пам'ятаю. Вже цей будинок, звичайно, проголосував трошки краще, але все є політичні уподобання, це перше. Є явка виборців, як є керівником органу самоорганізації населення, комітету мікрорайону Березняки-Тельбін. І я вважаю, що в першу чергу зіграло не те, що я проживаю в цьому будинку, а те, що ми зробили ОСНом на території. Дійсно, такий гучний ОСН не можна було не помітити. І паркани валили, і дороги перекривали, і МАФи виганяли. Все в традиціях активних київських громад. Актив своєї мети досягнув, а от керівнику дісталося на горіхи. Після того, як закінчилася політична кампанія, хтось зняв вас, як ви кричали, що ви голова ОСББ, тут все моє, і взагалі ви не можете жодним чином тут мені щось наказувати. Ви коментували якось цю ситуацію? Це цікава ситуація, вона була якраз, от ця сама ситуація використовувалась, да, під час виборів. Той аудіозапис, який там на Ютубі є, він якраз був сфабрикований. І був сфабрикований незаконним будівником, який взагалі в парку побудував двоповерхову будівлю. Був випадок, коли він мені погрожував погрожував при присутності свідків.
погрожував вбивством. Є там деякі фрази, які можуть належати мені, можливо, але вони частково окремі були, окремі взяті. Цілковитої записи, цілковитого такої розмови не було. Обходимо будинок і заходимо в офіс правління ОСББ, де, за словами депутата, він проводить найбільшу кількість часу. До речі, офіс – це… сміттєзбірник. А що? Тут кожен квадратний метр на рахунку. Пан Валерій каже, так заощаджувати і планувати кошти можуть тільки в будинках з власним керівництвом. ЖЕКи за 6 радянських часів довели, що вони неефективні, вони ніколи вже не стануть ефективними. Тому це означає, що просто віддати гроші, а потім начебто вимагати на ці гроші послуги. Не треба віддавати ці гроші. Платіть тільки за ті послуги, які ви отримуєте. Міський обранець каже, хоч зараз це його основна робота, діяльність керівника об'єднання планує завершувати. Я сподіваюся, все ж таки, найближчий рік, можливо, якщо я запропоную собі заміну і мешканці підтримують, то мене переоберуть і я все ж таки передам ці бразди правління іншій особі. Ви плануєте депутатством зайнятися більш серйозно? Депутатство, так. Да. В тому числі самоорганізація. Я не планую покидати самоорганізацію, тому що самоорганізація – це робота для мікрорайону, і тут теж багато роботи. Багато чого я бачу, що можна ще зробити, що не зроблено. І в тому числі для підтримки ОСББ ЖБК і якраз підтримки створення ОСББ ЖБК в наших будинках. Так багато керівних посад і всі, які напівволонтерське. Питаю, яка ж з них приносить депутату дохід? І я, і мої партнери з Русанівки, ми є членами Всеукраїнської асоціації самоорганізації населення, сприяння самоорганізації населення. Тобто ваш дохід зараз – це заробітна платня голови ОСББ, голови, дохід керівника ОСН і грантова діяльність. Да. А скільки у вас офіційна заробітна платня, як у голови? Ну, в декларації, в принципі, видно, скільки я заробляю. Ну, офіційна заробітна плата у мене там близько там 10 тисяч гривень. Це дуже низька заробітна плата у моїх колег. Вона більша, значно більше у деяких колег, якщо брати будинки напроти. Ну, скажімо, я тут працюю, мабуть, на ОСББ я працюю не заради заробітної плати. А не думала ніколи собі підвищити заробітну плату? Знаєте, це ситуація доволі з двох сторон можна, має два боки. Перша, з одного боку, підвищити, треба підвищувати плату, звичайно, це вплине, підвищувати плату за обслуговування будинку. Це буде негативні наслідки. І більш того, мабуть, все ж таки тоді можуть більше, скажімо, противники будуть це використовувати в якості аргумента. А вже ж для того, хто дбає про політичну репутацію, це важливо. Під'їжджаємо до наступного офісу. Тут пан Валерій в статусі керівника ОСН. Раніше я практично кожного дня був, а зараз, оскільки є ще депутатська приймальня, тобто я змушений і там, і тут приймати. Да, і, звичайно, всі ті самі питання ми намагались вирішувати саме як орган самоорганізації населення. А коли я став депутатом, просто стали повноваження більші і, скажімо, сприйняття стало більш… Але фактично функції ті самі. Що ж, залишилося побачити тільки депутатську приймальню. Вона знаходиться в місцевому ЖЕД. Туди і вирушаємо. До речі, ми під'їжджаємо до МАФу, про який я вам розповідав, що я борюся, щоб його демонтували. Он синій МАФ. Ага. Бачите, він перекриває повністю пішохідний перехід. От якщо людина йде по пішохідному переходу, він безпосередньо за знаком упирається в спину МАФу. Ну, це нонсенс. Це взагалі, я такого ще не бачила ніколи. Був депутатський запит, причому я його зачитав, показав картинку, фото, і мені знову присилають, що благоустрій не демонтує, якщо сплачують пайовий внесок. Так не беріть з нього пайовий внесок. Ну, це абсурд доходить. Питаю, чому не звернеться до колег-опонентів по округу? Один з них, між іншим, голова бюджетної комісії, точно на таку ситуацію міг би вплинути. Чи вони знесення МАФу не підтримують? Вони знають про це.
Ну, мабуть, все ж таки з приводу чого, чи підтримують вони, чи не підтримують, здається, підтримують. Наскільки, коли ми розмовляли, вони підтримують. Чому не займають в даному випадку активну позицію? Ну, скоріше, запитати треба їх. Ох, якось надто тактовно, як для розмови про думку конкурентів. Вважаючи на те, що ви дійсно досить коректно завжди спілкуєтеся з вашими опонентами, деякі мешканці Березняків вас звинувачують в такий... не до опозиційності. Тобто вони вважають, що ви маєте бути більш таким грізним опозиціонером. Бачите, я вважаю себе думаючим опозиціонером. Я висловлю критичну думку, але вона повинна бути зважена, вона повинна ґрунтуватись на фактах. Я не був ніколи крикуном. І не був ніколи, скажімо, таким опозиціонером, який безбашений, я б сказав. Цікавлюсь, саме через це довелося напівдороги покинути історію з парком біля озера Тельбін. Перед виборами ОСН на чолі з паном Валерієм активно виганяли забудовника з цієї зеленої зони, але ставши депутатом, його прізвище більше не фігурувало в продовженні боротьби. Чому ви не займаєтеся цим проектом рішення? Чому ви не були автором? Цей проект рішення... Ну, чому він... депутати від Самопомочі? Яким... Тут же взагалі їх немає на цій території. На чому цій території, ні, до них звернули? Ну, по-перше, депутати, вони не на округах, а ми по статусу, ми, і згідно закону, ми депутати всієї міської громади. Ця територія знаходиться навпроти вашого будинку. Да. Чому мешканці не захотіли з приводу цього звернутися до вас? Це логічно. Ви депутат цієї території, ви живете через дорогу. Не встигли. Просто не встигли. Десь активні члени громади запропонували ті політичні сили, яку вони підтримували. Вони підготували і так почалося. Але коли проєкт рішення вже народився, скажімо, робити ще один свій, ну, вже недоцільно. Не встигли. Банально не встиг. Обранець зізнається, депутатській приймальні приділяє найменше часу. Особистий прийом веде двічі на місяць. Але переконує, виконує все те, що залежить від депутата. Не те, що я прямо вирішую питання. Я визначаю, до якої структури найбільш ефективно і звернутися, щоб воно це питання було саме вирішено, а не отримати чергову відписку. Ну і телефонуєте, якщо потрібно... керівникам комунального підприємства. Обов'язково. Деякі питання, да, вирішуються саме телефонним дзвінком. От таким чином побачили всі, я сподіваюся, і мав, про який щойно говорили, ну і побачили нюанси, про які ми також спілкувалися з паном Валерієм. Отже, пане Валерію, продовжимо про будинкову територію, тому що тут вже мене всі так одразу починають мені говорити, щоб не забули ви про це відповісти. Будь ласка, прошу, ваш коментар. Тільки, Альона, дві ремарочки я хотів прошу, би невеличкі. Я хотів пане би по-перше, оця людина, про яку... Семен Давидович у нас... Це наш визволитель міста Києва, наш ветеран, 92 роки. Давайте поаплодуємо. Я дуже вдячний, що він прийшов. Семен, ви чекали сюжет про депутата, правильно, я так розумію? Ви чекали. Чи ви хотіли щось сказати? Ні, срочно треба. Все почули, почули. Чекали відеоматеріалу, да. Дочекалися, все почули. Пане Валерію, оця людина, про яку тут було в сюжеті сказано, не лише на цьому окрузі проживає і не лише головою є... бюджетної комісії. Він є ще й головою фракції найбільшої, да? Від рішення або без рішення якої, ну, фактично важко ухвалити те чи інше рішення. Про цей МАФ зараз всі побачили, і наші глядачі, які, ну, можливо, і точно, да, з інших міст. Ну, ви подивіться, що таке пішохідний перехід, і цей МАФ стоїть, і треба головою отак от стукатись. Ну, це ненормально, це, м'яко кажучи, ненормально. Я, ви знаєте, іноді дивуюсь нашому виконавчому органу, ну, насправді, я хочу звернути увагу, що депутати не знімають, не демонтують МАФи. Депутати формують думку, ретранслюють думку громади до виконавчого органу. Почекайте, вам думка громади. Коли іще раз картки підніміть, будь ласка, хто проти цього МАФу? От зараз давайте ми ретранслюємо тут моментально думку. Шановні, я щось дивлюсь, зелене, червоне. Червоні, проти. Приділіться, да. Пане Олег, кажуть проти. Яка ще вам треба думка громади? Прийдіть отак, от станьте, да. І все. Я вам можу допомогти. Так. Да, я теж іноді дивуюсь, питання, які повинні бути вирішуватись за декілька днів, не можуть вирішитись роками.
Або це, скажімо, впливовість або власників цих мафів достатньо серйозна, або просто бездіяльність, скажімо, виконавчого органу. Це питання, знову ж, я закликаю найближче пленарне засідання під час запитань. Години запитань до міського голови, я обов'язково це питання підніму. Зафіксували. Скажіть, шановні, на вашу думку, це все ж таки впливовість власника чи бездіяльність виконавчого органу? Що більше на вашу? І те, і те. Ні, так і те не може бути. Да. Щось має бути більше, щось має бути менше. Впливовість власника однозначно. Хто платить, тому і оставляють. Хто не платить, зразу зламають. Зрозуміло. Дуже просять, щоб ви корупційні, не забули. Корупційні ризики тут теж є. Дуже просять, про щоб ви не забули. Давайте все ж таки прибудемо кого територію. Да, це його. Давайте. Давайте. Це його. Угу. Да. Давайте. В 2015 році вступив в силу закон так званий 417 про особливості здійснення прав співвласників багатоквартирних будинків. Так. Там якраз внесені зміни в земельний кодекс, де зазначено, що земельна ділянка може надаватись багатоквартирним будинкам, точніше співвласникам багатоквартирних будинків у власність безкоштовно. Але там прописано, що по перехідних положеннях, що Кабінет міністрів повинен напрацювати механізм того, яким чином буде передаватися. Тому що ця земельна ділянка, вона не надається в ОСББ безпосередньо або житловому кооперативу, вона видається співвласність кожному власнику квартири. І вона частково повинна неподільно фіксуватись власності з кожною квартирою. На жаль, цього механізму на сьогоднішній день Кабінетом міністрів не напрацьовано. І ось у нас був автор цього закону, да, міністр Альона Бабак, яка подає зараз у відставку. Вона була міністром і так теж, як міністр, не напрацювала. Ситуація якась дивна. Вона, коли й депутатом була, заступником голови профільного комітету, вона так само хотіла піти з депутатів свого часу. Це було давненько. А зараз вона подає у відставку з міністра. От потім ми і говоримо про інфраструктуру і про це все, що нас оточує. Я хотів би зазначити, свій власний закон не напрацьовані всі нормативно-правові акти. Вона побула міністром, скільки тут, півроку. Ну, да. І навіть не завершила, не напрацювала ті положення, які мала б хоча б по своєму закону. На міському рівні це можливо вирішити? Ні, зараз це, це на загальнодержавному, тому що треба прийняти закон, розпорядження Кабінету міністрів. А тепер слухаємо про те, які проблеми можуть статися. Тримайте, будь ласка, мікрофон. Назвіться, якщо далі не буде вирішена подібна проблема. Прошу. Ну, я не про будинкову територію. Ну, кажіть. Прошу, ставте питання. Ну, так, взагалі-то я розмовляю українською, але думаю російською, тому ми... Як вам зручно? Щоб завжди час буду розмовляти російською. Кажіть. Значить, я житель Березняков, живу на вулиці Миколайчука, Миколайчука 7. Наш, і так получилось, що наш дом і гранічить, і вікна виходять на одноіменну вулицю і проспект Соборності. Какая наша проблема? Пару лет назад напротив нашего дома на так называемой зеленке вдоль, или как пишут, вздовж між проспектом Соборности и улицей Миколайчука началось строительство. Собственно, строительство началось не на пустом месте, на этом месте когда-то стояло общежитие Киева автошляхмиста, потом оно было приватизировано, потом снесено, а потом на его месте начали строить бизнес-центр. В связи с тем, что жители активно выступили против этого строительства, были несколько столкновений. Наша стройка, так сказать, не маячила на карте горячих точек города Киева, во-первых, потому что и благодаря нашим депутатам. Во-первых, потому что не только с помощью людей, с помощью депутатов она была приостановлена. Валерий Леонидович подавал проект решения по резерванию этого договора. Угу. И в течение осени 2017 года этот проект решения обсуждался земельной комиссией. Был проголосован, не набрал большинства голосов, не хватило двух. Тем не менее, был переведен на рабочую группу, активная группа, рабочая группа, причем в лице, так сказать, целой активной группы жильцов Миколайчука, тоже активно участвовала в этой рабочей группе. Дальше проект там тоже не получил окончательного решения, и в 2018 году был опять вынесен на земельную комиссию. Но перед тем, как он там обсуждался, застройщик опять пошел, так сказать, наступление, уже ну, назовем так, литературно, по беспределу. Забудовных кто? Забудовных кто в промэксплуатации. Хотя
мы не просто ведем, так сказать, полевую борьбу, мы активно пишем запыты и копаемся, так сказать, в инвесторах этой стройки, да. Знаем, кто за ней стоит и да. Так далее. Тем не менее, если брать документы, это промэксплуатация. А кто за ним стоит? За ним стояло три инвестора. Это депутат Киевради Зубко, это глава, по-моему, есть, не знаю, коммерческого дела и так далее, Киевмисбуда Бондарев. И Шевчук, такой бывший депутат Киевради. Значит, как по нашей информации, в настоящее время двое из троих отошли, не видя перспектив в продолжении строительства, потому что история тянется уже два с чем-то года. Так, в чем уж суть вашего запытания? После, так сказать, активной протестания уже с тетушками вопросу вот, повис, после чего, опять же, застройщики отошли. Значит, мы вместе с депутатами, в том числе с Валерием Леонидовичем, продолжаем эту борьбу. В настоящее время подан уже проект про неразрывание, потому что договор аренды закончился в декабре этого года, декабре 19-го, а про непродление договора. Там зашли новые инвесторы, и они пытаются стройку оживить. Скажите, в чем так, ваша конкретно, в чем наша проблема? Да, значит, вот так, мы видим да. Три, как минимум, главные угрозы этого строя. Первое, так. Оно незаконно. Это территория, теперь конкретно почему? Территория шановные, вдоль проспекта Заможности. У нас же все-таки давайте лимит питание, есть. Конкретно до депутата. Значит, у меня вопросов конкретно, два. Конкретно, да. Хорошо, вопросы к депутату. Первый вопрос. Перспектива и активное сотрудничество, вернее, не сотрудничество, а активное участие в этой стройке. К этому вопросов нет, это просто риторическое замечание. Леонид Ильич участвует в этом постоянно и держит, шановно, держит руку на пульсе. Ваше меня интересует запытание. Вторая часть. Mm-hmm. Недавно был, возможно, для некоторых здесь присутствующих эта тема далека, тем не менее, сейчас собираются принять новый генеральный план. Так, чему генеральный план 2020 подходит к концу, правда, он до сих пор діючий. Новый генплан не может не діяти, він буде діяти до того часу, поки не ухвалять новий генеральний план. Це треба просто знати матеріал, як кажуть. Звичайно. Абсолютно. Згоден з вами. Тобто, по діючому генплану, наша територія рекреаційна. Які б на ній забори зелені не стоять. Так. Яким образом, Валерій Ільич, як не просто как депутат нашего района, а представитель фракции в парламенте будет да, готов отстаивать непосредственно нашу зеленку. Да, и все, зрозуміло. Дякуємо дуже. Пане Валерію, шановні, давайте ж так, щоб ми... Проблема общая, не только наша конкретная. По-моему, то ли в конце 17-го, то ли в начале 18-го года попытались продать один из участков на Березняках на Тычины 7. Угу. Причем этот вопрос уже был поставлен на голосование на земельной комиссии, не сдать в аренду, а продать на торгах. И в этот момент как раз на комиссию зашел Маненко, Валерий Ильич, член комиссии по ЖКХ, это была земельная, и вместе с депутатом Росляковым они этот вопрос пресекли. Все, мы почули. Будь ласка, почули, пане да. Валерію, прокоментуйте. Найголовніше, я думаю, що всі хочуть це почути зараз, поки презентується цей новий генеральний план, як ось такі маленькі зелені зони, кияни, кожен може долучитися до цього. Прошу. Давай, депутат прокоментує, бо мені хочеться вже відповідь почути на запитання. Я вам скажу так, що я, чесно кажучи, на сьогоднішній день враховуючи ті, скажімо, той спротив і ті критичні зауваження до того генерального плану 2025, я поки що вірогідність його прийняття оцінюю в мізерні лічені одиниці відсотків. Я не бачу можливості, яким чином може нинішня Київрада, Київська міська рада, прийняти цей генеральний план. Тому що в цьому генеральному плані, звичайно, узаконюється дуже багато будівельних свавіль, які за цей час відбулися в місті Києві. І багато по цій території, те, що ми, звичайно, відслідкуємо, я особисто, я думаю, що і мої колеги, ми відслідкуємо, що в генеральному плані там, щоб вона збереглася, ця зелена зона, і якщо вона там не збережеться, я і буду особисто переконувати свою фракцію, щоб цей генеральний план не приймати. Поки буде діяти генеральний план 2020, там буде зелена зона, і ми будемо домагатися виконання цього генерального плану. А той, значить, це не тільки це питання, але якщо взяти конкретно цю, звичайно, будемо відстоювати до останнього зелену зону на цьому місці ділянки. Давайте акценти розставимо, бо тут треба людям чітко знати всю цю ситуацію. Оця ситуація, вона в чинному генеральному плані якось відображена? В чинному?
Оця ситуація. Чи в детальному плані території вона якось відображена? Детального плану території Березняків ні. Немає, не розроблялась. Тепер далі. Коли новий генеральний план буде винесено на голосування, не презентація, яка була кличком, а на голосування, оце якось має відобразитися там? Ну, звичайно. Звичайно. Поки воно якось відображається десь? Воно там землевідведення є. Так. Зараз є землевідведення земельної ділянки. 24 сотих, наскільки я пам'ятаю, і по 5 сотих збоку. Так. По боках. Так, зрозуміло. Договор закінчився. Так. І оскільки договір закінчився, є проєкт рішення на неподовження. Так. І, звичайно, ми будемо вимагати, щоб це скасували цю договір. Так. І там була відновлена зелена зона. Якщо тому, що в реальному плані новому оце все буде не відображено, ну, це будівництво, про що ви говорите, то треба закругляти будівництво, виходить так. Оце все, що там робиться в них, так? Звичайно. Да, у них там будівництво фактично... А ви думаєте, хтось буде це все закінчувати? Ви знаєте, те, що ми, з громадою обговорювали, так. Ми ж з 2017 року стримуємо цю будівлю. Спочатку був проєкт рішення про розірвання договору. Не так. змогли ми переконати земельну комісію, щоб вони розірвали. Більш того, ми порозуміли, що і на сесію воно вийде. Не вийде і не набере голосів. Ми стримували ситуацію тим, що є проєкт рішення. Тобто використовуємо громади всі можливості, фактори впливу і можливості стримування будівництва. І наша мета була дочекатися якраз кінця договору, закінчення дії договору. Зараз договір закінчився, ми подали другий проєкт рішення про неподовження. Питання в тому, саме головна проблема в тому, що там є приватна власність. Там на 1080 квадратних метрів є будівля, приватна власність. Але побудувати хочуть декілька тисяч квадратних метрів. Це виходить за межі фундаменту. Ми наполягаємо на тому, що якщо навіть є власність... Будуйте в межах фундаменту або будуйте в межах фундаменту, і не виходьте, да. так? Або, якщо вам це не рентабельно, поставить питання на те, щоб викупити цю власність для соціальних потреб, і побудувати там парк на всій треба території. Треба цільове призначення потім прописати, щоб там замість парку парк. Не побудували там, вибачте, ні, казіно якесь. Бо я там... вважаю, викупити подивіться. Якраз кошти міського бюджету для соціальних зрозуміло. Потреб. Яка підтримка тут просто неймовірна на слові парк і зелена зона? Одразу ремарка. Громада не просто виборює і залучається до допомоги депутатів. В нас відкрито два кримінальних провадження в прокуратурі в 4-10 адресі. Одно по виділенню земельної ділянки, друге по незаконній приватизації. Зрозуміло, два кримінальних ще й провадження. Там є очевидний факт, коли гуртожиток викупили. Цього неможливо було. Його перевели і буквально за декілька тижнів його перевели в нежитлове приміщення, а потім викупили. А потім викупили. Воно теж повинно мати кримінальне переслідування, але з терміни позивного. Пане Валерію, далі є питання. Будь ласка, прошу, назвіться і ставте ваше питання гучно, щоб всі чули. Пілянкевич Ольга, ваша сусідка. По-перше, хочу щиро подякувати за допомогу при створенні нашого ОСББ. Нам вже 4 роки. Користувалися вашими консультаціями, допомогою. Дуже вам вдячні за це. За 4 роки відчули перевагу цього типу господарювання. Тому всім рекомендую. Задумайтесь і переходьте до рішучих дій. Друге питання. Оскільки, ви ж знаєте, що ми всі ОСББшники рахуємо гроші, створюємо навколо себе гарний простір, ми вже прикрасили свій двір, і нам хочеться, щоб навколо нас на Березняках було так само добре і красиво. І тим паче, що ми живемо в такому чудовому місті, озеро, парк і все таке інше. В зв'язку з цим в нас буває багато гостей, і хочеться, щоб ми були найкращі. Тому ми спостерігаємо за ремонтами наших парків і скверів. Там дуже багато питань до нашого замовника робіт КО «Київзеленбуд» і до підрядників, які виконують ці роботи. На жаль, роботи виконуються неякісно, з порушенням технологій, і не виході ми маємо засохлі кущі дерева, відсутність газонів, провалені доріжки. Це на екрані сквер Шумського, який робили, доріжки робили минулої зими при морозі, під снігом і все таке інше. І ми бачимо наслідки. Ми добре пінали Київ-Зеленбуд, і ці доріжки вже 5 разів переробляли. Так. Але вони знову присідають. І тому до вас питання.
Що ви як депутат, як ви можете допомогти тому, щоб все ж таки ми отримали якісні доріжки і нормальний сквер? Прекрасне запитання. Дуже дякую, пане Валерію. Але ще давайте відрахуємо, потім це продовжимо. Найкращий місяць, да, для доріжок, я так розумію. Не найкращий, звичайно. І грудень не найкращий. Питання в тому, що виконувались роботи підрядникам і при керівництві, попередньому керівництві КАО «Зеленбуд», «Київзеленбуд». Зараз змінено керівництво. У нас, не тільки в нас така жахлива ситуація, в парку партизанської слави там теж ще гірша ситуація. Да. Але ну, був керівник, попередній керівник, який призвів якраз до цього. Я думаю, що кримінальні справи там теж плачуть по ній. І я думаю, що все ж таки сподіваюся, що доведуть їх до логічного завершення, як керували попереднє керівництво. Зараз, на сьогоднішній день, є виконуючі обов'язки КАО «Зеленбуд». Я думаю, що я як депутат звернусь з цими всіми питаннями для того, щоб підрядник, який виконував роботи, виконав гарантійні свої обов'язки, тому що в будь-якому договорі там є прописані гарантії, скільки повинно простояти ті самі, скажімо, доріжки і дерева, які пане Валерію, одразу в мене питання. У 2016 році дуже гучно відкривали бігову доріжку навколо озера Тельбін. Минулого року знову виділяли величезну кількість коштів на її ремонт. Це в неї термін був 2,5 роки? Чи чому потрібно було знову виділяти? Ні, там просто насправді швидко робили на ті кошти, які були недостатні. Скажімо так, проєкт був, на мій погляд, те, що я бачив, то просто неякісний був проєкт, виконаний ремонту. А чому не змусити тому це робити? Проєкт складав. Ну, тобто, от, давайте ми все ж таки йдемо до якоїсь точки відправної. Да, хтось його склав неякісний, да? А потім єдина відповідальність – це звільнення. Да? Звільнили людину, от вам і вся відповідальність. Так це дуже м'яко, вибачте на слові. Пане Валерію, відповідальність повинна бути якраз не ті, хто виконував роботи, а ті, хто готував проєкт. Ну, так, а я ж про що? Хто тендерний проводив тендер. А хто готував проєкт, пане Валерію? Хто замовляв проєкт? А хто замовляв? Ну, в даному випадку пане «Зеленбуд» якраз. Тут коментар. З приводу гарантій. Ми читали тендер, піднімали все це. Там гарантія прописана дуже цікаво. Замовник пред'являє претензії підряднику, якщо протягом 3 років підрядник переробляє цю роботу за свій рахунок. Так. Якщо підрядник не реагує на, скажімо, на те, що він має відремонтувати. На те, що він має переробити. Не перероблює. То замовник бере на себе переробляння цих робіт за свій кошт. Але не за свій кошт, а за наш кошт. Там трошки не так. Він переробляє своїм коштом, а потім виставляє претензію на відшкодування цих витрат. Ну, ви почитайте, будь ласка, ті гарантії, бо це не так. Це потім «Київзеленбуд» буде сам переробляти за свої гроші, якщо... Ну, і ви знаєте, що За наші гроші. У мене є пропозиція. Давайте ми зараз звернемось, буквально наступного дня, з понеділка, ми напишемо звернення в КАО «Київзеленбуд», отримаємо відповідь. І в залежності від тої відповіді, яку ми отримаємо, будемо приймати рішення. Більш того, оскільки зараз виконуючи обов'язки, найближчим часом буде проведений конкурс на вакантну посаду директора КАО «Київзеленбуд». Я в тому числі член конкурсної комісії управління з питань екології, який буде проводити конкурсний відбір, один з членів комісії, конкурсний відбір на посаду керівника. І я запрошую і вас, в тому числі, приймати участь в цій роботі цієї комісії, щоб своїми очима побачити, як проводиться відбор безпосередньо представника або претендента на цю посаду, і, можливо, вплинути на цю комісію, щоб обрати гідно керівника. І запитайте якраз претендента, оце запитання йому поставити. Да. Що таке, яким чином? Що таке підрядник, якщо відмовляється, то йде на замовника.
Ви можете мені показати хоч би одного підрядника, який скаже: добре, ми все зробимо за власне кошти. Їх треба змушувати. Та він скаже, що я не при ділах взагалі. Кожен претендент, він подає програму, яким чином він буде розвивати підприємство. І можна поставити питання, чи буде він жорстко з попередніми питати попередніх підрядників, щоб вони виконали свою роботу і прибрали неякісну роботу. Ну, і ще залишається питання кримінальної відповідальності за розкрадання бюджетних грошей на ремонтах парків, скверів. Ми зібрали матеріал по паркам, скверам Березняків, готові вам надати і бажаємо, щоб ви розпочали цю справу. Клас. Бо залишати так це неможливо. Ну, підтримка одразу. Згоден абсолютно. Якщо, я вам скажу, що знову, для того, щоб направити кримінальну справу відкрити, не важко її відкрити, важко її довести до кінця, тому що треба аудит. Це ми розуміємо, тому просимо вашої допомоги. Я думаю, що ми в даному випадку звернемось до департаменту аудиту міської адміністрації, попросимо, згідно наведених фактів, провести позачерговий аудит, а згідно цього висновки цього аудиту вже направимо в рамках кримінальної справи для кримінального переслідування винних осіб. Ну, з аудитом є одна проблема, вони можуть робити перевірку, поки що не розрахована за ці роботи. Ну, ми потім вже тоді деталі з вами обговоримо. Я готовий ініціювати. Дякую, мій телефон, ви знаєте, завжди готова. Ну, я одразу ж хочу розповісти всім мешканцям Березняків і так само всім глядачам, що з пані Ольгою ми провели день, невеличку міні-екскурсію Березняками, і вона розповіла нам і показала всі ці проблеми та інші нюанси, які також ми попросимо нашого місцевого обранця прокоментувати після цього відеоматеріалу. Увага на екран. Спальний район з видом на самісінький центр Києва. Сьогодні ми прогулюємося Березняками. Березняки, як я його називаю, спальний район першої лінії. Від центру, бо до Печерського 6 кілометрів. Це правда. Тільки треба ще ті 6 кілометрів проїхати в заторі на мості, і тоді вже буде успіх. Житловий масив віддалений від суттєвого міського трафіку, що дає змогу мешканцям почуватися як за містом. Місцева мешканка пані Ольга каже, тут дуже люблять гуртуватися в ОСББ та ОСНи. Я сплачую комунальні послуги за свою свекруху. Там звичайний ЖЕК, управлінець їх будинку. При однаковому тарифі ми маємо набагато більш якісні послуги, ніж будинки, які управляються ЖЕКами чи керуючою компанією. Бо ми можемо впливати на все. У Зеленого району свої негаразди. Бігова доріжка навколо озера Тельбін почала потребувати ремонту через кілька років після її гучного відкриття. Але місцевих мешканців не задуриш. Вже з'явилася інформація про те, що мешканці Березняків знову просять відремонтувати цю територію. Як так склалося, що такі знову з'явилися новини? Ну, треба почати з того, як ця доріжка будувалася. Після дощу ви б побачили, що тут все в калюжах, що навіть ті, хто бігає по цій доріжці, має бігати отак. Крім того, будувати цю доріжку біля пляжу, біля піску, ну, це не зовсім гарна ідея. Ви бачите, в якому вона стані, а влітку це ще набагато гірше. Скільки коштів виділялося на ремонт у 2019 році? На другу чергу цього парку, який за площею 3,6 га, здається, більше 8 мільйонів. Точну цифру не пам'ятаю. Але... Більше 8 мільйонів? Так, але це була система освітлення. Два майданчика спортивних з того боку. Ну і, здається, все. Пані Ольга додає, невідповідність якості робіт та цін притаманна тут майже кожному об'єкту, наприклад, сквер на Шумського. 12 градусів морозу, сніг, субота вечір, включається освітлення з дизель-генератором, і все це діло спешно робиться. Зачем, непонятно. Ну, благодаря тому, що ми в це вмішались, в течение весни раз 5 переділили ці дорожки. Да, все знімали, підсипали, перекладували, іначе
Иначе здесь было бы то, что в парке партизанской славы, где дорожки сошли вместе со снегом. Ціни, які були вказані в тендері, були суттєво завищені в порівнянні з середніми київськими цінами на все. Оця плитка, по якій ми йдемо, на кожному квадратному метрі перевищена ціна на 50 гривнів. А вважаючи, що тут вкладено 1236 квадратних метрів, то уявляєте, яка сума на цьому виходить. Всі ці речі вказані в заяві в прокуратурі, ведеться розслідування. Питаю, як відреагували місцеві депутати? Вийшло так, що коли я на Фейсбуці в групі депутатів про це писала, я задавала питання, чому це так, а чому це не так, і мене просто забанили. Ну, це найпростіший варіант. Коли я написала заяву в прокуратуру, я просила, щоб він проявив зацікавленість перед прокуратурою про ведення цієї справи. Ну, він мені щось відповів, а коли я почала там задавати конкретні питання, чи можете ви надіслати ту заяву, щоб я знала, на що я можу розраховувати, ну, на цьому він перестав зі мною спілкуватися. Нехай хоч так. За словами мешканців, цих зелених зон взагалі вже могло не бути. Ця земля була в оренді цього ЖК «Аквапарк». Тут мали побудувати ще 4 багатоповерхівки. Громада Березняків навіть кров проливала для того, щоб цього не сталося. Валяли паркани. Забудовника позбулися, а загроза залишилася. За документами парк досі не зареєстровано. Тобто тут немає меж? Ні. Ще, і він навіть не переданий в експлуатацію, в користування Дніпровському УЗН. Як ви думаєте, чому? Ще претендують на цю ділянку? Ну, ми хвилюємось. Іншу зелену ділянку між вулицею Миколайчука та проспектом Соборності від будівництва відомого фастфуду врятувати не вдалося. Його побудували. Його побудували все ж таки. Хоч там все було незаконно, побудували посеред зеленої зони, порушуючи дуже багато законів України. В депутатській групі розганялася інформація проти активістів, які намагалися встановити справедливість. Сутички валили за паркан, але ж ви знаєте, що зараз бетономішалки заїжджають з тітушками, з поліцією, все це теж було. І також там і людей відвозили в лікарню після цих сутичок. Але над ними всі сміялися. Це було дуже дивно. Громадські заклади не змушують пусті ділянки довго чекати. Вид з Березняків на Дніпро та Правий берег – одна з візитівок Києва. І кожен ресторан чи кафе мріють відхопити собі шматочок набережної. От як цей на Хава. Крім того, що він займає найкращу видову зону цього парку, ви бачите, яку парковку він зробив собі. І фактично тут він відібрав частину парку у мешканців Березняків. Ми робили запити. Тут жодних дозволів на встановлення цих альтанок немає. Звичайно, що ці підприємці не сплачують податки. Літо тут запах м'яса, яке жариться, смажиться. І взагалі навіть оця зона, прогулочна зона в парку, теж не може використовуватися, бо запахи тут страшенні. І музика майже всю ніч тут лунає, там далі якісь кафешки є. Тут на цьому березі єдине законне створіння – це оцей будиночок, це оренда каяків. Все інше вздовж берегу незаконне. Незаконне. Починаючи від ресторану і аж закінчуючи тими маленькими кальянами на пуфах. Це все незаконно. Так. Дозволів ніяких немає. Депутати організували групу підтримки цього. А що ви хочете? Людям треба десь шашлики жарити. Лучше так, ніж на піску. Ну а чому треба в місті смажити шашлики? Для цього є ліс, для цього є зони, які під це виділяються. Якщо незаконно захопили територію, то хоча б доглядали. Більш засміченої частини набережної годі уявити. Пані Ольга каже, це ще квіточки в чагарниках, ховається справжнє екологічне лихо. Величезна труба, огидні речовини з якої витікають прямо у Дніпро. Її виявили під час одного з суботників. Перевіряли ми ринок, бо він був найбільш вирогідне
єдиним забруднювачем цієї труби. І дійсно ми там знайшли врізку і теж таким характерним запахом, яка була підключена десь в районі туалета, і все це скидалося туди. В цій інспекції приймав участь ШЕО Дніпровського району, який затампонував цю врізку, але потім через кілька днів березняківці, які проходили вночі повз ринку, побачили, що співробітники ринку відкрили цей люк і щось там роблять. Ми знову побачили, що ця врізка існує, що тампонування порушене і знову стікає весь бруд в зливову каналізацію. Знову з ринку? Ну так, так. Все це продовжувалося. Все літо ми фіксували оці скиди. Влітку вони ще жахливіші. Така ж історія прямо через дорогу біля автомийки на Росанівці. На лівому березі на протязі 6 кілометрів знайшли десь 8 подібних явищ, що в Дніпро скидається неочищені стоки. За словами активістів, цю проблему варто вирішувати на рівні не тільки Березняків, але й всього міста, адже такий екологічний вандалізм може привести до справжньої екологічної катастрофи. Зараз ми почнемо говорити обов'язково з приводу нюансів, які стосуються екологічної ось цієї теми. Але першочергово, пане Валерію, ви так подивилися на пані Ольгу під час того, як вона коментувала депутатську реакцію на забудову, можливу, біля озеру Тельбін. Чому? Не так було під час того? Реакцію на ремонт парку. Реакцію на заяву в прокуратуру. Чому? Не так було? З приводу ремонту парку. Сказати відверто вам, запах м'яса – це не найгірший запах, якщо так вже говорити. Ну, а перед запахом м'яса йде такий запах, що дихати не можна. Ви ж це знаєте. Дивіться, м'ясо – це 5 хвилин. Дивіться, ви чітко всі оці акценти розставили. А якось когось викликали, якусь інспекцію, поліцію. Ну, ви знаєте, що поліція на кальяни і шашлики не виїжджає зовсім. Навіть якщо шашлики робляться на траві чи на піску. Ну, телефонували поліцію? Ну, а як же? Це вже пройдена стадія. А як же ж? Пане Валерію, прошу, прокоментуйте, чи... Взагалі не їде ніхто. Я жду часами, буває, на пляжі, на Тельбіні. Да плівати вони на це хотіли. Поліція? Да. Поліція. Ні, я запитую вас. Неукомплектованість нашої національної поліції, на жаль, призводить до таких стан. Я відреагував, що все ж таки склалося враження, що я десь відійшов в сторону або перестав займатися цією справою. На жаль, я хочу вибачитись, що так склалось таке враження. Я готовий підтримати повністю і повернутися до цієї розмови, продовжити, а може відновити. Тобто абсолютно підключитись. На якому етапі це відбулося, я зараз не можу сказати, але сприймаю як критику, виправлюсь. Почули. З приводу екологічної тематики і набережної Березняків, про яку ми ще не почули. Там, ви знаєте, це питання там постійно цю набережну хтось хоче захопити. Ми запобігли там, хотіли ж плавучий ресторан поставити якраз на повороті. Ми ж проводили громадські слухання в ЖЕКу, громада практично одноголосно виступила проти цього. Да. І на щастя, він не встановив. Він встановив на тому березі з тої сторони. Хоча ми очікували, коли його тягнули, ми вже були на березі готові зустрічати, коли бачили, що по Дніпру він пливе вже. Тобто, шановні, але не притягнули його не до нас. Більш того, вже тягнули кабелі і водопровід до цього ресторану через зелену зону. Ну, але громада встала, скажімо так, проти цього, і ресторану цього нема. Всі інші питання, вони достатньо серйозні, вони не притаманні тільки Березнякам. А може людина свята якогось захоче в душі, плавучий ресторан? Ну, це ж... Та нема питань. Ви знаєте, у нас так само на озері Тельбін, знаєте, хотіли поставити тимчасову споруду на дерев'яних сваях, знаєте. Mm-hmm. І ми теж не дали, тому що березняківці хочуть зберегти озеро Тельбін в тому вигляді, якому є. Зрозуміло. Тобто в первозданному. Треба парк трошки облаштувати, треба доріжки, щоб якісно можна було бігати, не ламаючи ноги. Але сам Тельбін, це серце Березняків, нікому віддати, ніякому підприємству.
підприємцю не хочемо, тому що порядних підприємців не так багато. Ось ці дві екологічні проблеми, про які ми зазначили, одна на Дніпровській набережні, інша з іншої сторони на Росанівці, це також ваш округ. Яким чином ви можете допомогти вирішити їх? Ну, перше... Окрім того, що ви можете написати запити. Ну, це зрозуміло. От, ви можете ви написати запити. Да. Так. Зупинити щось, якщо я, знову ж, депутат, він може сконцентрувати, загострити увагу на конкретному питанні. Все одно є служби, які виконавчі органи, які мають виконувати, скажімо, демонтаж або закривати ті споруди, ну, ті тих підприємців, які пане Валерію, саме вибачте, я спричиняють... тоді кілька слів скажу про стан цих справ. В нас вже при управлінні екології створена робоча група, в яку війшли активісти, ну, кілька з наших районів. Mm-hmm. Просто, що ми від вас хочемо в цій ситуації? Підтримки цієї групи. Ми знаємо, що зробити робочу групу – це покласти проблему в дальній ящик столу. Тому своїми депутатськими запитами, да, щоб періодично, ну, ви цікавились, як йдуть справи цієї робочої групи. В активізувати принципі, її роботу так, я теж так. можу. В принципі, ми там вже склали план, що треба робити. Там не початий край роботи, тим паче, що ми хочемо ну, цю проблему розповсюдити на весь берег Дніпра, бо ці скиди є всюду і їх дуже багато. Зрозуміло, що ви так. готові долучитися? Готовий, абсолютно, повністю готовий підтримати. Ваше питання, назвіться. Вітаю, мене звати Ілля Царенко, я містопланувальник. У мене питання стосовно незаконного паркування на Бродзяках. Є два таких місця. Перше місце – це на Миколайчука, там прямо біля текстиль контакту. На тротуарі постійно паркуються машини, вони там їздять. Якщо погоджуєтеся, не забувайте піднімати наражають карти. Пішоходів на небезпеку. Я особисто бачив, як там ледве не збили маму з дитиною, і наступного дня ледве не збили мене. Це перше місце таке, інше місце – це відома із цим незаконна парковка напроти ресторану «Маяк», яке створилося одразу після того, як цей ресторан побудували. Схоже, що це була якась домовленість з Київзеленбудом, і Київзеленбуд там допоміг облаштувати це все. І там так само їздять машини, вони наражають жителів Березняків на небезпеку. Стосовно Миколайчука, це можна зробити, попросивши Центр організації дорожнього руху встановити там антипаркувальні стопчики, і так само можна зробити з маяком. Інший момент з маяком в тому, що він займає прибережну зону, тобто блокує доступ жителів до водойми. Власне, з 20 лютого 2020 року входить в дію закон про доступ до водойм. На вимогу цього закону всі перепони, які заважають доступу до водойми, мають бути демонтовані. От, власне, питання цих двох моментів, що можна зробити. Як ви можете зарадити? Дякую вам дуже за запитання. Пане Валерію, прошу, будь ласка. Питання, в, наприклад, в тому ж ресторані. Ресторан будувався як прибережна споруда. Тобто споруда якраз була як причал, і в тому числі як ресторанчик будувався. Тобто ця споруда будувалась я якраз тим призначенням, яким зараз використовується. І на якомусь етапі, оскільки держава не могла впоратись і в оренду здавати далі не хотіла. Очевидно, десь підприємці домовились, викупили, і це вже була приватна власність. Яким чином на березі з'явились в приватній власності ще й окремі там будиночки, да, які дали можливість розширити цю, це окрема справа, але фонд держав... Воно то окрема справа, а да. Ваша версія, яким чином вони там з'явилися? Ну, знову ж, на якомусь етапі були побудовані. Я то чую потім, лівим вухом, да. За сприяння і пауза. Так ви ж кажіть, кого за сприяння, що за сприяння? Ні. А там таблички є. Ви знаєте, так само, як у нас біля бювету з'явилась двоповерхова споруда. Спочатку це був тент, тимчасовий, да, був МАФ, потім тентом накрила, а потім якось стіни з'явились і накрились кришою. І все, і це я вже... вчора читаю інформацію, евакуатори тут вже... в Києві дуже жваво вже почали діяти. Мовляв, вже не лише в день, а ще й вночі. І десь дві хвилини, машини нема,
Шановний, евакуатори бачили взагалі евакуатори? Бо якщо ви говорите, справа що там незаконна тому... парковка, там треба всю цю парковку евакуювати, вибачте. Ні, вони зараз... Дуже мало евакуаторів в Києві. Перший момент, що якщо є можливість фізично заїхати, то люди будуть заїжджати. Тому простіше рішення... Так, будуть заїжджати. Так, там якраз в тому та й справа, що там... Це встановити антипаркувальні стопчики. Це там, єдине там просте ситуація... рішення. Розуміло, пан Валерій, там, стопчики. Там ситуація в тому, що частину зеленої зони якраз облаштували під паркування. Угу. От, незаконно облаштували. А вони знову ж ховаються під договори по співпрацю. Так само, як у нас ресторан один відомий побудував тимчасові альтанки прямо на березі, блокуючи так само доступ к берегу Тельбіна, озера. Тобто побудував, вони заключають угоду, що вони опікуються цим, цією територією, а під цей договор встановлюють альтанки. Людям робити? У мене є научний приклад. Одного разу мав, бачив, я точно знаю, що він незаконний, написано було, шибки, ну, скло вибили, да? І написано, сьогодні ми вибили скло, не прибереш, завтра спалимо. Я ні до кого, нікого, ні до чого не закликаю, точно. Але, ну що, так людям діяти, погодьтеся? Ну, насправді, ви знаєте, мабуть, все ж таки дуже багато... І прибрали, повірте. Дуже багато залежить від вибору людей. На жаль, я всі 4 роки я констатував те, що міська влада, міський виконавчий орган сформований одною політичною силою. І це монополія на виконавчу владу, вона призводить до таких зловживань. Якби були, скажімо, інші політичні сили, інші опоненти, були допущені до контролюючих органів, я думаю, що корумпованих чиновників було б набагато менше. Пане Валерію, разом... На рівні міста політики було б, мені здається, що... Пане Валерію, я розумію, так розумію, що разом з активістом напишете все ж таки звернення. Прошу. Добрий вечір. Добрий. Я Хамко Леонід Петрович. Проживаю в домі 9А Дніпровська набережна. От в связи з тим, що з октября місяця, согласно постановлення, змінили плату за комунальні услуги. В этом домі проживають люди афганці, чорнобильці, воєнні з Чехословакії, інваліди і тому подобне. В этом домі создано ОСББ. Несмотря на то, что они имеют льготы на оплату, эта директриса, которая на эти законы постановления ложила кое-что, так. И по полной программе... Вот у нас разговор пошел, да, на покинце программы. По полной программе... И у нас полторы минуты, шановные, давайте я запитаю. Меня не интересуют ваши льготы, меня не интересует так. Ничего. Меня... договор підписан з Приватбанком. Так, шановний, у нас є три хвилини. Ваше запитання. Дякую дуже, пане Олегі. Незаконно сформована платіжка. 15 секунд. Я хотів би звернути увагу, що пільги, субсидії надаються державою Україна, незалежно від форми власності, де проживають пільговик або субсидіант. Але вони надаються не вашим ОСББ, не вашим кооперативам, а надаються саме державою України. На сьогоднішній день, оскільки перейшли до монетизації субсидій і пільг, всі ці пільги, субсидії надаються персонально вам і накопичуються, якщо ви не відкрили собі рахунок, накопичується на вашому рахунку в Ощадбанку. Але зараз Кабінет міністрів таким чином прийняв рішення, у нас 30 секунд. Що тільки влітку ви зможете скористатися цими грошима. Ми щиро дякуємо вам за участь в нашій передачі. Ми щиро дякуємо всім людям, які прийшли до нас і взяли участь в цій передачі. Як вам взагалі сподобалось? Тільки чесно. Формат. Ну, формат, розмова. Живий, дуже живий. Дякую вам дуже, шановні друзі. Це був прямий ефір. Нагадаю, передача. Передача. Ви закриваєте камеру, шановна. Передача «Київрада». Наступної п'ятниці о 17:00 ми чекаємо на кожного з вас. Будуть знову конструктивні розмови. Обов'язково долучайтеся. І, шановні, як традиційно, ми закінчуємо подібну передачу. Все буде Київ. Київ.